Сьогодні в нас в роботі BMW 7. Що ми робимо? Міняємо отакі от сайлентблоки. Будемо ставити їх по фірмі Limfjorder, звісно. Зараз вам покажемо речах який. Отакий от речах і будемо міняти оці сайлентблоки. Вони скріплять. Тому зараз замінимо сайлентблоки і клієнт поїде задоволений своїм автомобілем. А вам, якщо потрібно зробити якісну діагностику ходової та ремонт вашого автомобіля, звертайтесь, будемо завжди раді вам допомогти.